На даний момент в нашому підвалі. На цей час у підвалі під нашим під'їздом знаходиться вода. Йде випаровування, падає кахель, шпалери у квартирах. Наразі доступу до під'їзду мешканців будинку немає, адже у будинку працює багато орендарів. Подібна ситуація у нас спостерігається з 2017 року. Увесь цей час триває переписка із місцевою владою та представниками депутатського корпусу. Однак депутати нашого району нам не допомагають. Ми дуже стурбовані. Ситуацію прокоментували у прес-службі керуючої компанії «Місто для людей». У будинку номер 144 по проспекту Соборному дійсно існує проблема з комунікаціями у підвалі. Масштаб робіт, які необхідно там виконати по заміні комунікації, відповідає масштабам капітального ремонту. Керуюча компанія в рамках договору може виконувати лише поточні ремонти. Навіть в рамках поетапного поточного необхідна сума була б непідйомною для мешканців. Саме тому ми подали пропозицію до департаменту включити цю адресу до списку капітальних ремонтів на 2020 рік. Департамент дав позитивну відповідь і включив адресу Соборний 144 в титульний список капітальних ремонтів до кінця цього року. Заплановано замінити інженерні мережі в підвалі повністю. Це труби холодного і гарячого водопостачання, каналізацію і каналізаційні випуски. Саме тому ми, як і мешканці будинку, чекаємо на роботу департаменту, адже після включення до списку не можемо зі своєї сторони витрачати кошти мешканців на поточні роботи в той час, як очікуються роботи капітальні. Також Валерія Ситник додала, що фахівці компанії у найближчі терміни перевірять стан цього будинку. Там за потреби виконують відкачку води із підвалу та прочистку каналізації.